розслідуємо всі дані провадження. Вони трапляються, тому що громадяни залишають свої велосипеди без захисту. Поліцейські радять залишати транспортні засоби або в полі зору відеокамер, або під наглядом охоронців торгівельних закладів. Також радимо їздити на велосипедах по двоє, щоб один хтось міг контролювати їх. Найефективніший засіб вберегти свій двоколісний велосипед – це зберігати його в квартирі або під надійним замком. Радимо пристьогувати його.